та світу дізнаєтеся в подробицях. У студії Катерина Лисенко. Вітаю. У столиці завершився форум «Ялтинська європейська стратегія». Тривав він 3 дні, і сьогоднішній присвятили «Північному потоку-2», деолігархізації та відносинам із ЄС. Які заяви лунали та чим так приголомшила гостей президентка Естонії, Яна Танчак розкаже. «Північний потік-2» у третій день форуму Ялтинської європейської стратегії – одна з головних тем. Попри меморандум із Німеччиною, Сполучені Штати вважають російський газогін в обхід України небезпечним проєктом, який загрожує європейським державам. Так розпочав дискусію старший радник із енергетичної безпеки Державного департаменту США Амос Хохштайн. Він переконаний, якщо Росія заблокує транзит газу Україною, контрзаходи неминучі. Те, що Сполучені Штати до них вдадуться, вочевидь нікого не здивує. Але Німеччина приєдналася до нас у цій заяві, сказавши, що будуть певні наслідки. Україна ж очікує письмових гарантій з боку партнерів, аби Росія не використовувала «Північний потік-2» як зброю проти України. Ми чуємо і ми працюємо з нашими партнерами, із Сполученими Штатами, із Європою, з Німеччиною, для того, щоб Україна дійсно отримала реальний правовий міжнародний механізм гарантій. Думки щодо другого північного потоку на форумі лунали різні. Та учасники згодні, дискусії з цього питання – це добре. Тут ще багато, скажімо так, крапок, а не лише одна крапка в цьому питанні. І будемо бачити, як буде ліцензований Nord Stream 2 і коли нарешті газ почне потрапляти в Європу. Моє особисте відчуття – це все вирішено, але дискусія триває. І ця дискусія, вона дозволяє Україні, напевно, нашій газотранспортній системі дає шанс для того, щоб були захищені національні інтереси. А це найголовніше. Про верховенство права на форумі дискутувати довелося за відсутності голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. Не прийшов, бо захворів на коронавірус, але долучився онлайн. Одним з ключових питань залишається питання верховенства права. Я впевнений, що за останні роки, коли і нам сьогодні дуже важливо, щоб ми об'єднували ці зусилля, не дивлячись на політичні прапори, не дивлячись на лозунги, які є у партії, щоб ми рухались єдиним шляхом. Саме це допоможе розвиватися нашій державі. Онлайн на форумі була присутня і президентка Естонії Керсті Кальюлайд, і фактично ошелешила своєю промовою присутніх, заявивши, від членства в ЄС Україну віддаляють світлові роки. Вірю, одного разу Україна приєднається до ЄС. Я хотіла повного членства для України, але знаю, що це може відбутися тільки з умовами. Я не з тих, хто говорить, що цього ніколи не станеться, просто ухваліть рішення. В ексклюзивному коментарі подробицям заяву Кальюлайд прокоментував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Відверто каже, такі слова дещо демотивують. Замість того, щоб зосередитися на допомозі, на сприянні Україні в набутті членства в Європейському Союзі, вона сама дає аргумент скептикам відкладати цей процес. Тому що скептики кажуть у відповідь на «якщо», о, так навіть Естонія вже каже, що це має бути як щонайменше 20 років. Звісно, це їх розслабляє і вони починають відкладати наші інтеграційні процеси. Попри розбіжності в думках щодо того, як долати та які саме виклики, гості форуму одностайно заявляють, такий майданчик, як Ялтинська європейська стратегія, необхідний як ніколи, бо саме тут можна зрештою почути одне одного. Яна Танчак, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». Бути почутими сьогодні намагалися і журналісти 4 телеканалів. «112 Україна», «Ньюзван», «ЗІК» та «Перший Незалежний» страйкували під стінами Мистецького арсеналу. Вони звернулися до європейських лідерів і з відкритим листом написали про утиски свободи слова та тотальну цензуру в Україні. І вкотре наголосили, закриття цих медіа незаконне. Мы пришли защищать принципы свободы слова, мы пришли защищать свободу для своих зрителей. Верните свободу слова в Украину. Это необходимый элемент для того, чтобы начать возрождение Украины. То, что творится сегодня у нас с средствами массовой информации, вообще-то не вписывается ни в какие рамки, ни евроценностей, ни других ценностей. Понад 3800 нових випадків – це ковід-статистика минулої доби. Одужало вдвічі менше людей, померли 69 пацієнтів. Найгірша ситуація у Києві, Львівській, Харківській, Дніпропетровській та Чернівецькій областях. При цьому в МОЗі звітують про черговий рекорд. Щеплень понад 180 тисяч за добу. А загалом від початку вакцинальної кампанії зроблено близько 10,5 мільйонів протиковідних ін'єкцій. Повністю імунізованих майже 5 мільйонів українців. Чи варто українцям, які працюють, сподіватися на пенсію? Після нещодавних заяв високопосадовців навколо цього питання не вщухають дискусії. Чому влада заговорила про недержавні пенсійні фонди та хто може гарантувати їх стабільність? Про це дивіться далі. Якщо у вас немає накопичень у недержавних пенсійних фондах, розраховувати на пенсію взагалі не варто. Ці слова міністра фінансів Сергія Марченка шокували чимало українців, які наразі справно платять ЄСВ. Головні питання – де гарантії, що такі фонди з часом не збанкрутують і чи не зникнуть разом із грошима вкладників. Навіть до банку не таке велике довір'я вже в наші дні. Тому, звісно, було б краще, якби держава гарантувала якісь фонди державні, що они точно тебе потом вернут твои накопленные средства. Гарантом накопичувальних систем експерти не бачать навіть державу. Та згодні із чинним пенсійним фондом усе насправді дуже погано. З одного боку, пенсії будуть постійно знецінюватися через інфляцію. З іншого, через зовнішні борги Україні дедалі складніше буде дотувати фонд, як це відбувається зараз. Ведь якщо брати долгову політику, то на сьогоднішній день половина державного бюджету выплачивается на погашение долгов и процентов по ним. Еще лет 5 такой политики, и весь государственный бюджет будет обслуживать эти наши долги. То есть никакой социалки, никаких пенсионных фондов и прочих вещей просто не будет. В українській опозиції кажуть, на 11,5 мільйонів пенсіонерів припадає 12,5 мільйонів платників ЄСВ. Це вдвічі менше необхідної кількості, і це справжня катастрофа. На мій взгляд, ця ситуація в першу чергу зв'язана з тим, що діюча влада сьогодні не створює благоприятних умов для розвитку малого і середнього бізнесу. Потому что чем больше будет представителей малого и среднего бизнеса, находящихся не в тени, тем больше вот эта цифра 12,5 миллионов, она могла бы быть значительно больше плательщиков единого социального взноса. Тогда бы было бы значительно легче содержать 11 миллионов пенсионеров. Но действующая власть не создает сегодня благоприятные условия для розвитку малого і середнього бізнесу, для виходу його з тіні, а наоборот заганяють їх в тінь. Останні заяви можновладців в опозиції називають превентивними заходами. Марченко готовит население, готовит наш народ к тому, что государство хочет сбросить с себя вот этот вот тягар, украинское хорошее слово, которое оно несет в лице граждан, которые честно отчисляют на протяжении всей жизни свои честно заработанные, кровно заработанные денежные средства. Этим государство расписывается в своей абсолютной не то чтобы неправомочности, а неспособности управлять. Это не государство, это правительство не может управлять этим государством. Тож дискусія, як українцям забезпечити своє пенсійне майбутнє, йти до фондів чи тримати заощадження під матрацом, ще триває. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, Подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Велике будівництво здорової України. На столиці наповно запрацював Урбан-парк для занять вуличним спортом. Простір стане частиною великого спортивного кластеру на ВДНГ. Перевірив об'єкт сьогодні президент України Володимир Зеленський разом із членами Українського та Міжнародного олімпійського комітету. Чи залишилися задоволеними, розкаже Даніл Снісар. Скейт-парк, стрітбол-корти, майданчики для воркаут та паркур-фанів. І усе це майже на 5 гектарах. Урбан-парк – перша частина масштабного спортивного кластера на території ВДНГ з різноманітними локаціями для занять вуличним спортом та стрітденсінгом просто неба. Усе обладнання професійне, а сам простір майже безбар'єрний. Так кажуть розробники проєкту. Атлети, які вже встигли випробувати нові майданчики, підтверджують, нарікань на якість майже немає, попри те, що об'єкт спорудили у рекордно стислий термін – за 2 місяці. Кожна локація, вона унікальна для України. Зокрема, бетонний скейт-парк, він найбільший і найсучасніший в Україні. Діти дивляться, як інші, більш дорослі тренуються і кажуть, тату, я теж так хочу. і воно створює абсолютно нову культуру. Урбан-парк – результат роботи державних програм «Здорова Україна» та «Велике будівництво», ініційованих президентом. Тож з ревізією Володимир Зеленський приїхав особисто у супроводі президента Міжнародного олімпійського комітету. Глава держави поспілкувався з атлетами-екстремалами і наголосив, що основна мета програм – зробити спорт доступним для кожного українця. Упродовж 2022 року буде розроблятися нових 5-6 таких парків в інших містах. Всі обласні міста побачать, і не тільки обласні, побачать такий кластер, який, мені здається, дуже прийде до сподоби для наших українських громадян і громадянчиків, що дуже важливо, щоб саме наші малесенькі громадянчики займалися фізичною культурою. Тим паче, що такі вуличні захоплення поступово змінюють свій статус дворових на професійні. Так, цьогоріч на Олімпійських іграх у Токіо серед спортивних дисциплін вперше з'явився скейтбординг. У Міжнародному олімпійському комітеті не виключають, що на наступній Олімпіаді у 2024 році в Парижі додадуть ще кілька – брейкденс та вуличний баскетбол. УМОК сподівається, що олімпійський статус сприятиме популяризації цих спортивних дисциплін. Це розвиток олімпійських видів спорту, які увійдуть також до Олімпіади 2024. Можливо, пане президенте, сьогодні ми побачили тут майбутніх олімпійських чемпіонів. Вхід до Урбан-парку в ДНГ безкоштовний. Простір вже 2 тижні працює у тестовому режимі. За цей час його відвідали більш як 20 тисяч людей. Офіційне ж відкриття парку відбудеться завтра. Організатори запланували цілий фестиваль вуличних культур з трюковими турнірами, воркаут-батлами і всеукраїнським чемпіонатом з вуличного футболу. Даніл Снісер, Василь Мановчиков, Подробиці, телеканал Інтер. Свято українського спорту 30 років відзначає Національний олімпійський комітет. За роки незалежності українські спортсмени здобули на Олімпійських іграх 38 золотих медалей, 37 срібних та 72 бронзові. Результативною була і остання Олімпіада в Токіо. Звідти наші спортсмени привезли 19 медалей. 16 гектарів українського мистецтва. Вітчизняні художники продовжують дивувати незвичними роботами у найбільшому в Україні парку скульптур на Львівщині. 30 митців через призму сучасності створили 9-метрові скульптури. Враженнями поділяться мої колеги. Парк 3020 – перший публічний парк сучасної скульптури в Україні. На 16 гектарах поля роботи 30 українських художників. Парк скульптур – це... мені здається, вклад в українську душу. Чому я вирішив створити? Ну, тому що мені завідно, що є парки скульптур в Англії, Франції, немає парків скульптур в Україні. В Україні, на мою думку, одні з самих талановитих скульпторів світу. І вони ніде не представлені, тому має бути парк, де вони зможуть бути представлені, де ми за ними зможемо гордитися. Митців для парку скульптур відбирали на конкурсі. Участь брали більше, ніж 100 художників. В цьому парку ми спробували зберегти баланс між формами, матеріалами, сенсами, темами, з якими працюють художники. Тобто для того, щоб показати глядачу різноманітність сучасної скульптури. Тому ви знайдете щось більше, що розкриває ідентичність, може бути якась абстрактна форма. Скульптури із дерева, гіпсу, пластику, металу та цегли. Найбільша робота – це величезне вухо, заввишки 9 метрів. Це таке... невдале селфі в телефоні, яке переросло потім в об'єкт, в скульптуру. Для себе зрозумів, що, в принципі, форма, вона, з одної сторони, першочергова, з іншої, наддругорядна. Тобто, не завжди, це завжди такі речі дискусійні, скажімо так. У Мистецькому парку створили ще й музей відомого українського митця Олександра Сухоліта. На виставці представлено майже 100 його скульптур. То я не стараюсь якусь ідею воплотити. Навпаки, я знайшов камінь, що він отакий. Я на цьому камені намалював форму, але я її, як ви бачите, нічого не обробляв, не чистив, не полірував. Це якраз той ключ, в якому... ракурсі потрібно розуміти мою творчу потяг. Олександр Сухоліт є одним із найкращих скульпторів сьогодення світу. Його архаїчні роботи особисто мене надихають, і я відчуваю поклик душі. Сама композиція, як ви бачите, створена в такому хаосі, як світ на сьогоднішній день. Кожна робота живе своїм життям. Вона як люди. Кожен робить щось своє. Щоб про сучасну українську культуру більше дізнались на міжнародній арені цього року, в парк скульптур організатори планують запросити іноземних митців. Їхні роботи представлять поруч із роботами українських художників. Галина Якушко, Подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. День кіно сьогодні відзначають в Україні, а на Житомирщині влаштували перший фестиваль вуличного кіно. Передивлятися українські стрічки останніх років «Просто неба» мали змогу всі охочі. Побувала на заході і наша Ірина Розова. Дитяче, аматорське та документальне кіно «Просто неба» посеред історичного древлянського парку Коростеня. Це перший в Україні фестиваль вуличного кіно. Хай би частіше привозили щорічно сюди. Я дуже люблю кіно. У нас таке місто, день деруна, сьогодні така гарна погода. Тому я рахую, що це початок гарного фестивалю. Дуже дякуємо. Це дуже гарна ідея, хоча у нас і маленьке місто, але потрібно якось людям розвиватися та гарно проводити час. На трьох локаціях українські фільми останніх років. Легенда про княгиню Ольгу, північ АТО, з України до Голлівуду. Відбірники кінофестивалю, вони підходили до вибору фільмів так, щоб могла прийти родина, і ці фільми були цікаві для всієї родини. Тому можна сказати, що тут невелика підбірка, 7 фільмів, але це все-таки одні з найкращих фільмів за останні роки. Вони вже були на різних фестивалях. Фестиваль став не просто розважальним, а й конкурсним. Оцінювали короткий метр продюсери та кінокритики. Любий кінофестиваль зв'язаний з кіно, презентації кіно. Це надважливо саме для людей, щоб люди долучалися до перегляду українських фільмів і дійсно національні фільми більше любили, чим всі інші. Заходи такого масштабу в Коростені відбуваються не вперше. Ми повинні розвивати наше національне мистецтво, культуру кіно. У нас багато цікаво робиться. Молодь приймає участь, конкурсні програми вони проводять, змагання серед них іде. Це нормальне явище, ми ростемо. Ідея створити такий фестиваль народилася в Житомирській кінокомісії. Ну, класний фільм, так? І хочеться людей з ним познайомити, щоб вони приходили, щоб в них з'являлася навіть така сімейна традиція на вихідні йти в кінотеатр і дивитися це класне, достойне кіно. Ось. І думали, в якому форматі це можливо. І от, на нашу думку, формат фестивалю, він найбільш є привабливий. Представили на фестивалі й прем'єри. Одна з них – документальна стрічка «Хор Вірьовки Нау». А самі артисти відомого в усьому світі хору прикрасили фестиваль своїм виступом. Олена Логінова, Ірина Розова, Максим Чеблін, Подробиці, телеканал «Інтер». Дніпро 245. Місто відзначає день народження. Десятка локацій для відпочинку, алеї творчості, фестивалі оркестрів, авіа та парусне шоу. А ще багато щедрих подарунків. На святкуванні була і наша Яна Мандалюк. Роман та Ольга Зав'ялови, медики, працюють у міській лікарні швидкої допомоги із ковідними хворими. Він – лікар-анестезіолог, вона – медсестра. Перед камерами ніяковіють, бо здійснилася їхня мрія. Все равно не верится по сей день, когда и камеры, и люди, и просто не верится. Ну, как-то так, да, сложилось, что привыкли мы в этой стране, от медики самі. Розповідають, познайомилися, коли вступили в один виш. Роман з Миколаєва, Ольга з Запорізької області. Вже майже 10 років жили в орендованих квартирах. Тепер подружжя медиків стали щасливими власниками житла. Подарунок на День міста. И ты чувствуешь, что это твое. Ты чувствуешь, что это уже твоя крепость, твои стены. И, ну, как бы хочется уже каких-то там деток сюда привезти, маленьких, но обязательно хотелось бы. У День міста ще 28 медиків отримали омріяні ключі вже від власних квартир. Тепер вони житимуть у ось цьому будинку. Ми будемо предоставляти житло нашим докторам, нашим учителям, нашим воїнам АТО і у міського совєту. Есть разные программы по реконструкции и переоборудованию заброшенных общежитий, другого жилого фонда, для того, чтобы после соответствующей реконструкции было выделено служебное жилье тим людям, які працюють на благо нашого міста, на благо територіальної громади. Мрія здійснилася і для жителів житлового масиву «Перемога». Від сьогодні тут курсуватиме тролейбус. Очень рада и счастлива, что наконец-то пошел наш троллейбус долгожданный. Мы его ждали на протяжении, наверное, 20 лет. Частина житлового масиву не була охоплена тролейбусним сполученням. Тепер оновлений маршрут збільшився майже на 2 кілометри. Здесь тупик, высаживаем людей, разворачиваемся и дальше едем по маршруту следования, но уже по измененному. Мы на набережную сразу не заворачиваем, а едем прямо по проспекту. А це вже запальні танці на лівому березі. Тут відкрили новий сквер з гойдалками, гірками та зонами відпочинку. Все замечательно і ще в такому стилі еко виповнено. Дерево, канати. Ну, цікаво дуже. Клас. Огромне спасибо. Я вважаю, що люди повинні мати можливість для відпочинку в ближайших локациях, где они расположены. Они, скажем так, не должны ехать через весь город в 2 центральных городских парка. Поэтому мы везде идем по всему городу. Мы будем делать на 12-м квартале Инженерную улицу. Мы будем делать на Северном вместе с депутатами соответствующие локации. То есть моя задача на каждом жилмассиве, на каждом поселке организовать зону рекреационную для того, чтобы люди могли там отдыхать и проводить спокойно время. Далі на городян та гостей міста чекає грандіозне шоу. Одночасно запалять 5 заводських труб. Їх обладнали тисячами різнокольорових світильників та лазерними установками. Це буде найбільша в світі світлова інсталяція. Олена Мандалюк, Іван Біленко, Подробиці, телеканал Інтер, Дніпро. Для білорусів по гриби та ягоди. Спрощений режим перетину рубежу діє зараз на Рівненщині. Сотні жителів прикордоння пішли до сусідів по дари лісу. Чому не збирають в Україні? Наша Сніжана Сидорук з'їздила в тамтешні села, поспілкувалася з жителями і її ексклюзивний матеріал далі. Наша Україна. Безпосередньо лінія державного кордону тут. Потрапити в Білорусь можна через ось такі місця спрощеного пропуску. Таких на українському боці лише 3. Ми знаходимося поки на одному, це спрощений пункт пропуска Березово, ліворуч буде від мене, там є ще спрощений пункт пропуска Познань і праворуч буде спрощений пункт пропуска Дроздень. Зранку через кордон у Білорусь, ввечері назад в Україну. Така одноденна мандрівка лише для того, аби назбирати грибів та ягід. І таке можливо лише тут, на Рівненщині. Перетнути кордон можна тільки пішки або велосипедом. Інший транспорт лишають біля кордону. Далі 2 пости прикордонників – український і білоруський. Сьогодні перетнуло 358 людей. З них 10 неповнолітні. Вони в 3-й ночі сюди під'їжджають, займають чергу. А пропуск відкривається в 6-й ранку. На такий ранній виїзд жителі Полісся готові заради журавлини. Зараз саме її сезон. Збирають мішками. Є ж в себе багато є клюпі. 2 мішки насобирають, а тиво. На збір часу до вечора. Повернутися в Україну треба до 20-ї. За день сім'я Євгенія Маринича назбирала 3 мішки білоруської журавлини. Ще вона в цьому році пізня, вона ж була холодна, то така вона ще не дуже така красна. Аби потрапити до Білорусі на збір ягід, окрім закордонного паспорта і довідки із сільради, треба ще й білоруська перепустка. Оце білорусі дали нам такого квіточка, ото пропуск в їхній дискозах. За такий квиток цього року треба заплатити близько $130. Без нього до Білорусі не пустять, та й видають його тільки на одну людину. Євгеній Маринич мусив купити 3 перепустки. Я 3 тисячі віддав, де жінка 3 тисячі, де 9 тисяч нам віддав на трохи. Трошки дорого. Нема роботи в нас ніякої. Якби не ця границя, тут не було б за що жити. От мене 3 діток, я ніде нічого не отримую. Ото насобираю на хліб, на сахар. Із того боку кордону суцільні ліси й болота. То територія державного заповідника. Він простягається вглиб Білорусі на десятки кілометрів. Поруч немає навіть населених пунктів. Тож до лісу по ягоди ходять лише українці. Єфросинії Степанівні 73. Попри поважний вік, жінка вдома не сидить. Я назбирала 9 ведер солодатих назбирала. А як ви однією рукою? Я її рукою, бо в гіпсоні рука поламана. Чому йдуть у Білорусь? Невже своїх ягід не вистачає? У нас населення велике, роботи не мають в селах. Так от їх заробіток тільки тут. У нас ділянок таких немає, де вирощують, там погорілі пожари. і для збору дикоросів там немає місць таких. Удома зібраний врожай селяни розстеляють на так звані поли. Так ягода достигне і набуде кольору. Потім її зберігатимуть аж до весни в спеціальних ямах та бочках. Якщо зараз десь 25 чи 28, то до весни вона 50 і 60, може 70 бути. Як буде на неї спрос на цю клюку? Українцям збирати журавлину в Білорусі можна буде до 15 листопада. Головне, кажуть прикордонники, не порушувати режиму перетину, інакше оштрафують. Штраф від 3400 гривень до 7,5 тисяч. Якщо це групове порушення державного кордону або особа, яка вже протягом року віддавалась під покарання за дане діяння, тоді штраф виростає з 7,5 до 13,5 тисяч гривень. По журавлину до Білорусі жителі прикордонних сіл легально ходять уже 10 років. Це завдяки домовленості обох країн. Але цього року угода про спрощений режим закінчується. Селяни бояться. Якщо нової не укладуть, люди залишаться без ягід, а отже і без єдиного заробітку. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Рівно 20 років тому стався наймасштабніший теракт в історії Сполучених Штатів. 11 вересня 2001 року захоплені терористами літаки врізалися в будівлю Всесвітнього торговельного центру в Нью-Йорку та Пентагоні. Тоді загинули майже 3000 людей, поранених було 25 тисяч. Очевидці трагедії, родичі жертв, а також уся політична верхівка США зібралися в Нью-Йорку на меморіальну церемонію. Як згадують подію, яка змінила Америку назавжди? Дивіться далі. 20 років тому на цьому місці височили хмарочоси-близнюки – символ економічної міці США та невід'ємна частина Нью-Йоркського обрію. Сьогодні ж на місці Всесвітнього торговельного центру 4 мармурові басейни. На кожному елементі меморіала викарбувані імена загиблих 11 вересня. Пам'ятник передає глибину скорботи американського народу за невинними. Сюди на світанку прибуває президент Джо Байден разом із першою леді Джил, за ними Барак і Мішель Обами, Білл і Гіларі Клінтони. Чинний і колишній мери Нью-Йорка, сотні родичів загиблих. О 8:46 за місцевим часом оголошують першу хвилину мовчання. У цей момент перший літак врізався в північну вежу Всесвітнього торговельного центру. Імена жертв теракту зачитують їхні родичі. Теренс Едвард Адерлі Джуніор. І мій батько Філіп Девід Міллер. Ми любимо тебе і сумуємо за тобою. Ти назавжди лишишся у наших серцях. Президент Байден записав відеозвернення до нації. У дні, що настали після 11 вересня, ми бачили героїзм всюди, там, де цього чекали і не чекали. І ми бачили щось досить рідкісне, справжнє відчуття національної єдності. Це наша найбільша сила. Річницю терактів відзначили напередодні у Великій Британії. Біля королівської резиденції пролунав гімн США. Перші теракти і спроби терактів проти американців почалися в 90-ті. Екстремісти вважали, американці осквернили мечеть у Мекці, коли ввели війська в Саудівську Аравію у 91-му під час операції «Буря в пустелі». Ідея навчити ісламістів пілотуванню, щоб вони могли захопити літак і використовувати його як керовану ракету, належить пакистанському бойовику Халіду Шейху Мохамеду. Цей план погодив саудівський мільйонер Усама бен Ладен, засновник та лідер Аль-Каїди. Їм знадобилося 149 хвилин, аби привести в дію план наймасштабнішого теракту в історії США. 11 вересня 2001 року група бойовиків Аль-Каїди викрала 4 літаки, 2 з яких врізалися у вежі Всесвітнього торговельного центру в Нью-Йорку. Один – у будівлю Пентагону. 4-й борт впав у Пенсильванії. На цьому фото. Джордж Буш, чинний тоді президент США, сидить перед першачками у Флориді. Йому повідомляють про теракти. Ці заходи важливі. Єдиний спосіб перемогти тероризм, який є загрозою нашому добробуту, це зупинити його, усунути його і знищити його разом із корінням. Уже в жовтні розпочалися перші бомбардування Афганістану. Країна під керівництвом Талібану прихистила Бен Ладена. У листопаді американські війська вибили талібів із Кабула. Однак Бен Ладену вдалося вибратися зі свого притулку в горах. Його знайшли аж 10 років по тому, в сусідньому Пакистані. Можу повідомити американському народу та всьому світові, що Сполучені Штати ліквідували Усаму бен Ладена, лідера Аль-Каїди, і терориста, відповідального за вбивство тисячі невинних чоловіків, жінок і дітей. У цей час чисельність американських військ в Афганістані сягнула піку – 110 тисяч армійців. А ще через 10 років їх вивели в повному складі. Ініціатором закінчення 20-річної військової кампанії став Дональд Трамп, завершив Джо Байден. Ця війна коштувала Америці 8 трильйонів доларів. 2300 американців загинули, ще понад 20 тисяч солдатів зазнали поранень. Головну свою мету Сполучені Штати виконали. Фактично знищили Аль-Каїду, її лідера Усаму бен Ладена та сотню інших радикалів. На думку західних експертів, інтервенції США в Афганістані та в Іраку дестабілізували окремі регіони, де зародилася ісламська держава. Безпечнішим, зрештою, світ не став. Марина Біленька, «Подробиці», телеканал «Інтер». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті «Подробиці». А завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Гарного вам вечора та до зустрічі.